В Україні сьогодні завершилася основна сесія національного мультипредметного тестування, який цього року складають замість ЗНО. Максимальні 600 балів в онлайн-тестуванні здобув випускник Луцького ліцею номер 21 Олександр Загребельний. Коли я натискав на кнопку «Завершити тестування», то я був абсолютно впевнений, що всі відповіді там правильні. На 60 завдань з історії, української мови та математики, каже Олександр, витратив приблизно 25 хвилин, хоча було відведено 2 години. І далі ще 20 перевіряв, чи в мене всі відповіді збереглись, чи відповіді не перемішались. Бездоганний результат тестування комп'ютер видав одразу. Запорукою свого успіху срібний медаліст називає тривалу та системну підготовку. У мене не було такого, що я вночі не спав, занадто багато цьому часу приділяв, вигорав. Все було доволі стабільно, я почав готуватись завчасно, зарікатись. Пишається своїм випускником Наталія Борецька, вчителька української мови. Якраз от перед тестуванням відбулася розмова з однокласницею Саші, яка сказала: «Саша точно складе все на 200». Вчителька каже, що більшість її учнів показали цього року високі результати на тестуванні. Відзначає, що й цікавість до української мови у сучасних дітей зросла. Діти так от цілеспрямовано запам'ятовують, виправляють вдома свої сім'ї, тобто батьки вже правильно вимовляють. Олександр нині готується вступати до Київського політехнічного університету на IT-спеціальність. Хоча, каже, мав можливість вступити до закордонного вишу, однак своє майбутнє бачить лише в Україні. Привітав свого сина, 600-бальника, тато Андрій Загребельний. Він медик, акушер-гінеколог у перинатальному центрі. Він завжди вчився. Завжди. І жодне дистанційне навчання йому не заважало. Я ніколи в житті на жодне рішення його не тиснув. Це моя принципова позиція. Тому і на це я не тиснув. І єдине, можливо, де я, знаєте, відмовляв його від медицини. Ну, але так, в межах розумного теж. Як розповіла завідувачка відділу ЗНО Волинського інституту післядипломної педагогічної освіти Алла Корнейко, до участі у мультипредметному тестуванні цього року зареєструвалося понад 7,5 тисяч учасників. Менше 7% не з'явилися на тестування. Каже, що це висока явка. Ми знаємо поки що лише результати загальноукраїнські. Ми знаємо, що досить велика кількість учасників отримали високі і найвищі бали, тобто по 200 балів з одного, двох або навіть і трьох блоків. В цілому в Україні таких учасників більше як 6 тисяч, минулого року було менше 600. Напевно, це пов'язано трішки з спрощенням власне самих завдань тесту, але це і зрозуміло, адже ми прекрасно розуміємо, в яких умовах наші учасники тестування готувалися власне до проходження тесту. Зі слів Алли Корнейко, до 16 вересня триватиме додаткова та спеціальна сесії мультипредметного тестування для тих, хто з різних причин не мав можливості скласти основну. Дар'я Тимошкова, Віталій Гавралець, Суспільне, Луцьк.